Сьогодні, друзі, останній день грижовика. Ясний, прекрасний, сонячний. І недовго осталось. Починаються і у вас останні дні, друзі мої. Ну, я не до вас, а до мого поголов'я. Недовго тут осталось. Сьогодні у нас яке число? 14. І сьогодні, виходить, нашому грижовику ровно 7 місяців. Грижовик народився 14 апреля. От Евки. Його ніхто не купив, поросят я продавав, тому що він був з грижей. Поэтому зараз буду вбирати і раді інтересу зважу в 7 місяців ровно який вес. Коротше, отак. Дивіться. Буде дуже інтересно. Так, друзі, ну от виходить грижовик єлевий великий. Крупний. Подивилися ми по записам, ровно 14 апреля родився. Тобто ровно виходить 7 місяців, дай? Так, ровно 7. Весна готова, ви глянете під відео по посилці, бо там такий контент буде некрасивий, YouTube не розрішає таке викидувати. Ну і зараз будемо вбирати. Мені самому цікаво, скільки воно набере. Я имею в виду, сколько набрал за 7 месяцев от Евки, от моей. При нормальном более-менее кормлении, сколько оно наберет. Бензин есть. Хто не може перейти по посилці, подивитися, як ми його взвішували, то я вам і так скажу. Вес без кров'яшки 200 кг. Ровно сьогодні у нас 14 число, понедільник, 14 ноября. Ровно 7 місяців. От рождення. Ну, а хто може перейти по посилці, подивитися, перейдіть, гляньте, ми там взвішували.
Воно видно, що хороший. Він у нас болів, поносив. Ще й грижа була. Ну, грижа затягнулася. Ось бачите, жир кипить, шкварчить, і вже береться корочка. Зараз опять водичкою все розм'якчаємо, ну, в принципі, і можна вимивати. Зараз чуть-чуть на задки, ну, на задки менше, там тонке сало. Ну, так. Ох, і буде в роті таять. Шипить усе, як шкварка на сковородці. Ось прослухайте. І тепер соломка. Соломою обдаємо для запаху. Розпарена шкурка гарячою водою впитує в себе хорошо гар дима. І потім вкус совершенно другий. Запах другий, ну і все приємно, коротше, що там об'яснять.
І отак воно впитує всю оцю гарь з дима. Солому можете використовувати, хто пише пшеничну, хто ячку, любу. Роль особо воно не грає. Ну, може, хто наскільки гурман, що поняв, що влияє, то, звісно, робіть, як вам подобається. Ой, о! Ну і подивимося, яке ж тут у нього сальце та м'ясце. Коротше, убрали, розібрали, спішим. Чого? Бо сьогодні понеділок, мені треба викидувати ролик, а ролика в мене нема. І я хочу цей ролик зараз змонтувати по берегу і викинути, щоб ви сьогодні його глянули 14 числа в понедільник. Сало колосальне, м'яса багато, виход м'яса супер. Для 7 місяців це просто шедевр. Хто там не вірить, що в 7 місяців, що це грижовик, перейдіть старі ролики, коли я його цадінив, цього грижовика, все ви поймете і розберетесь. А підписчики мого каналу, вони все знають, понімають і тобто, все отак. Значить, задню ногу важили 27 кілограм, ну з галяшкою, з усим 27. Окостом вирізаний, не важили ще. Так, поїхали. Зараз покажу, яке сало. І також, ну от, беремо спину. Ось сама спина. Да, перчатки. Не рукавиця, а перчатки. Рукавиці тож взагалі другі. Так, яка спина? Спинка в нас хороша. Даже, я б сказав, шикарно. Упікав я хорошо. Ось така спинка на три пальці. Я такими квадратиками. І зразу у ящичок. Та я поставлю там чи туди, чи туди. Ось отак, раз. Вон, шкурочка, яка впечена. Колосальна. І також, хто спрашує по самим ножам. Ножі ми самі не робимо, бо кілька чоловік думає, що ми їх самі робимо. Ножі ми самі не робимо. Це їх роблять в Бразилії. Це бразильські ножі. Хто бере у нас ножі, у нас їх 7 варіантів. Кухонні, домашні, для м'яса професіональні, для обвалки, для обжиловки, для розборки. Також не забувайте брати Мусад. Кому треба, дзвоніть номер під відео. Далі. Слідуюча спинка. Щк. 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 Все. То же саме. О. Шикардосовське. Убрали. Сюди на базу. Це в нас заднього окоста. Хто там стоїть в очереді і жде свого, начнемо. Ми вже так вирішили, що начнемо взагалі з перших чисел декабря, грудня. Перші числа грудня вже почнемо убирати, бо там вже здорові є. То я думав, все, та підожду, а вже дивлюсь там і ждати нічого. Там вже хороші є, можна потихоньку займатися, бо їх там багатенько, поки їх всі реалізуєш. І також, хто заказуватиме сало, також заказуйте м'ясо, бо тільки ж сало не буде продаватися, і за сало я ж різати не буду, як буде заказ на повністю на одну голову. Я раз убрав, буде заказ на голову, раз, ще раз убрав. Тобто так. А то в основному всі ждуть сало, а хто ж м'ясо буде їсти? Мені його їсти. Самому з'їсти м'ясо, а вам відправить сало. Ціни я потім оголосю, як почнемо перво убирати там з перших чисел. Нові ціни. Ну, ціни такі
І, як я й казав, що там плюс-мінус 15-20 гривень подорожання. Там страшного нічого немає. Тому не страшіться, не ужасайтесь і не бійтесь. Тяжова артилерія. Подчерьов. Підчеревина. Тяжелейшая артилерія. Так, тут надо. Тут у нас все красиво, а тут не дуже красиво. Значить, надо отак от убрати в обрізки. Їх як поменше, покрупней? Поменше. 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 Та що, нормально, тут їх показалось. Отак от. Отак. Ти ж вже. Ух, так. Опа, і погнали. Опа. Отак. Отак. Ще все живеньке, свіженьке. Ну, ріжеться, звісно, сказка. Зразу деяка жилка убрати. Всі понаїдайте сала перед Новим годом, м'яса. Будете їсти і вспоминати мене. Дивіться відео, як я сало нарізаю. Понаїдайте з часником та з цибулей. І будете вспоминати мене незлим тихим словом. Та це ж ми у Стаса брали. Сало купляли. Хтось сальдісона з голови зробить, а це ж сальдісон водолазький. Дешева ковбаса по 30 гривень, я називаю голову. Серега знає. А в нас і то ще. А, то грудинка і ще що. Само обрізаємо тут. Тут то в принципі обрізати нічого, но жирок оцей лучше обрізати, щоб красиво було. Бо скажуть, не красиво. Так як я й казав, що Евка покрита хорошим хрячком, ну, дюрком, там, макстером. Ростуть так, що мама не горює. Якщо горює, то дуже-дуже тихо. Бачите, як вона гаряча, свіжа. Почерьовок свіжий, а я і граюся. Просто от беру і граюся. Як маленька дитина з погрімучкою, знаєте, то грається, це я так і граюся. І все. І оцей кусочок. Будете вспоминати мене, понаїдаєтесь і скажете. А що ви скажете? Та нічого не скаже. О, диви, яке красиве, все біленьке, чистеньке. І також спинку провірить, як упік. Маленький-маленький кусочок. Бо кажуть, ти їсиш сире. В нас так прийнято. Я не вважаю, що це кусок сала сирий. Хоча мені пишуть, ти сирою поїв, а яке воно должно бути. Я не, ну, скільки ми живемо, так і їмо сало. Зарізав на чи крижив, присолив і їсиш. То є ж, я бачив, старі люди ждуть, воно вимерзне, тоді їдять. Ну, в нас так не прийнято, я не знаю, ми з дитинства так їмо. Ну, і правда, як попадалося. О, а це, типа, шкурка, бачиш, яка м'яка? В Росії такого нема. Ну, сало жувати.
там м'ясні прожилки. Я чого кажу, що в Росії такого немає? Тому що там так не роблять. Вони не вміють там так робити. Я вже скільки дивився роликів. Не вміють. У них прийнято по-другому. А в нас наше сало отаке. Це гордость кожного українця. Можна на виставку кудись в Нью-Йорк, Вашингтон. Ще кудись ось на виставку поставити, і журналісти будуть приїжджати, фоткати, тому що це шедевр, а не сало. А, шкурочка прям тає в роті і все. Бім-бім-бім, як ММДМ-цики. Все, всім спасибо за внимання, всім пока.